На Херсонщині ситуація залишається тяжкою, тривають активні бойові дії у населених пунктах, розташованих по лінії фронту. Внаслідок обстрілу виникають масові пожежі у лісах та полях. Туди російські військові не допускають рятувальників для гасіння полум'я, тож місцеві жителі вимушені боротися із небезпекою власними зусиллями. Крім того, загострюється ситуація в інших населених пунктах регіону, зокрема в місті Берислав, Новій Каховці та знову ж таки Херсоні. Відомо про випадки потрапляння незнешкоджених снарядів, а також залишків уламків ракет до житлових будинків. Також знешкоджено кілька об'єктів освітніх, медичних та соціальної інфраструктури. По всьому регіоні з минулого тижня з'являються машини з позначкою В. Тобто до цього російські військові перебували на дислокації у Херсоні і лише з позначкою Z, що свідчить про перекидування їми силами сюди. На порядку денному 1 вересня окупаційна влада оголосила, що батьки, діти яких не будуть ходити до школи, будуть оштрафовані та при повторному зверненні позбавлені батьківських прав. Крім того, за похід дитини до школи обіцяють допомогу у розмірі 4000 рублів. На сьогодні вже визначений перелік шкіл, коледжів, ліцеїв, училищ та університетів. Вчителя залишається при цьому майже без права вибору, адже крім морального тиску, має проблеми фінансового плану. Затримка по заробітним платам освітянам у регіоні на сьогодні складає 2-3 місяці. Одночасно із цим українське керівництво оголосило про можливість навчатися дітям, які продовжують залишатися на окупованій території за українськими програмами. Таку можливість вони отримують онлайн або за сімейною формою навчання. Окупаційна влада продовжує введення у обіг рублів. У підприємців, які ще мають термінали, за якими можна розрахуватися українськими картками, їх вилучають. Крім того, триває робота з готівкою, так як заробітна плата та видача гуманітарної допомоги триває вже кілька місяців, рублі вже активно впроваджуються в усіх сферах. Ними можна рахуватися у крамницях, аптеках, заправках, кафе тощо. При цьому в деяких закладах ціна доступна лише у рублях і розрахунок відбувається відповідною валютою. Складною ситуацією залишається із переправою з одного берега Дніпра на інший. Черзі на понтонну переправу люди стоять по 2-3 дні в обидві боки. Внаслідок того, що український термінал та більш-менш стабільний інтернет-зв'язок доступні тільки у Херсоні наразі, люди намагаються вирішити свої нагальні проблеми. З боку окупаційної влади триває активна пропаганда своїх дій. Запущена у роботу кілька ЗМІ, серед яких канал «Таврія» на базі колишнього суспільного мовленка, а також на вулицях роздаються випуски газет та різноманітні буклети. Регіон продовжує залишатися без українського сотового зв'язку та інтернет-зв'язку з 30 травня. Зв'язок відбувається лише за допомогою російських сім-карт або інтернет-провайдерів, які працюють через Крим. З минулої п'ятниці у регіоні по всім населених пунктах спостерігається перебої з електропостачання та водопостачанням. Пояснень цій ситуації не надає жодна зі сторін, ні представники українського керівництва, ні представники окупаційної влади. Наприкінці зазначу, що на День Незалежності у небі над Херсоном та інших населених пунктах області можна було спостерігати українські прапори, запущені в небо на повітряних кульках жовто-блакитних кольорів. Таким чином, херсонців, котрі наголошують, Херсон – це Україна.